Кілька років тому природний газ було підведено і в деякі села Летичівського району, а ось у Чаплі його поки що немає. Та й невідомо, коли тут буде голубе паливо. Все впирається в кошти. Не вистачає їх на ці потреби ні в державній казні, ні у селян. Отож, і обирають жителі цього села для опалення свого житла, а також об'єктів соціально-культурного призначення, старий, випробуваний метод. Всі опалюються дровами. Нас газу немає, опалюються дровами. Груби, всіх груби. Ніхто не палить ні електрикою, ні газом. Ці палять дровами. А варять їсти, обіди варять на електриці і на хто на газовому балоні? Балони, газові балони. А хто на електричних плитах? Ви кажете, що цього дня в село якраз привозили газові балони. Як часто привозять? По замовленню чи як? Балони привозять до нас по замовленню. Я дзвоню в даражню і там заказую машину. На машині 40 балонів, везуть 20 балонів на Юрченки, тому що в нашу сільську раду входить два села, Чапля і Юрченки. Везуть 20, лишаємо в Чаплі, роздаємо, а по списку дзвоню по селу, питаю, хто хоче балон. І веземо соціальні працівники, сама везу, хто як виходить, коли як виходить. І веземо на Юрченки 20 балонів. Отак машина по заказу. Раніше чимало селян купували вугілля. Сьогодні воно стало дуже дефіцитним та ще й дорогим. Купити його за свою невеличку пенсію чи мізерні доходи від реалізації продукції тваринництва або птахівництва практично неможливо. Дровами, які привозять нам з Хмельника, звідти за Летичівки привозять. Це ви домовляєте, замовляєте? Так, замовляємо, привозять 1500, 1900 коштує машина дров. А машини на зиму вистачає? Машин 3 треба, або 4 навіть, якщо більше палити, щоб було тепліше в хаті. Це десь за зиму 4,5 тисячі, не менше спалити? Так, да, 4,5 тисячі, а при пенсії, ну, в мене пенсія 1400, то так, що це ще вся пенсія за 3 місяці треба віддати, бо ще більше. А ще порізати дрова, порубати дрова теж треба, щоб хтось їх це зробив, то так, що добрі гроші виходить. Зима все більше нагадує про себе морозами, але жителі села Чаплі все ж таки сподіваються, що з часом і вони зможуть користуватися благами цивілізації.